Спеціальний корм та особливі умови. Працівники зоокуткан дитячої залізниці розповідають, аби звірі почували себе добре, вони підбирають для них спеціальний раціон, дають вологий корм, більше овочів та фруктів. До того ж, важливим елементом догляду є затінення частини вольєру та полив деяких тварин. Так, саме, мабуть, тяжкі часи для свиней і медведів. Тому що животні крупні, тим більше у медведя зараз лінька. Тобто вода, свіжа вода моментально забивається грязю, шерстю. От, тому ми постійно робимо влажну уборку, ну і во время цього окатуємо медведя зі шланга. Не менш примхливі й кабани. Вони важко переносять спеку, адже мають товсту шкіру. Тому для них створюють спеціальну калюжу з бруду, в якій вони можуть не тільки охолоджуватися, а ще й оздоровлюватися. Тому що в жару активізуються кожні паразити, тобто вши, прийняття грязьових ванн дозволяє їм від них збавитися. Плюс знизить температуру тіла. Особливого догляду потребують ще й новоприбулі тварини. Патагонські мари, чимось схожі на зайців, мешкають на півдні Аргентини. Вони досить лякливі, тому для них збудували спеціальне укриття, щоб захистити від пронизливого вітру. Поповнення зоокутка новими тваринами неабияк радує відвідувачів. Це ми прийшли другий раз. Прийшли з внуками. Вон. Внучка і внук. Перший раз нам дуже сподобалось усе. Це принесли капусту, кормили тут звірів і птахів. Коли спаде спека, працівники зоокутка планують збудувати вольєр для нових тварин та зробити косметичний ремонт. А ще замінити декоративні елементи в клітках. Кажуть, до них вже надійшли дерев'яні колоди. Тепер потрібно гарно випиляти їх і закріпити у вольєрах великих птахів. Юлія Демиденко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.